Далі про це і не тільки у подробицях. Днями представники Луганської торгово-промислової палати повернулись із Ростова. Там підписали меморандум співробітництва в рамках єврорегіону Донбас між трьома областями – Луганською і Донецькою України та Ростовською областю Російської Федерації. Угода полегшить процес перетину кордону. Так, налагодять більш тісний бізнес-контакт між Україною та Росією. Крім цього, домовленість передбачає обмін інформацією про підприємства, що зацікавлені в успішній праці та співробітництві в рамках некомерційного партнерства. Також підписання меморандуму передбачає кінець торгівельним війнам між Україною та Росією, принаймні в рамках єврорегіону Донбас.